Получается, це у нас третій урок з вами математика. Там будуть уже долучатися, підключатися потрошку. Ну що ж, як завжди, ми починаємо наш урок. Урок із повторення. Тому, будь ласка, я прошу зараз повторити таблиці множення, які ми вже з вами вивчили. Будь ласка, Максим, таблиця множення на 2. 2 помножити на 1, 2, 2 помножити на 2, 4, 2 помножити на 3, 6, 2 помножити на 4, 8, 2 помножити на 5, 10, 2 помножити на 6, 12, 2 помножити на 7, 14, 2 помножити на 8, 20, ой, 18, 2 2 помножити на помножити. 8 скільки? А, 16, 2 помножити на 8, На 2 9. помножити на 9, 18, 2 помножити на 10, 20. Будь ласка, Єгор, таблиця множення на 3. 3 помножити на 1, 3, 3 помножити на 2, 6, 3 помножити на 3, 9, Каролина. 3 помножити на 4, 2. 3 помножити на 4 буде 12, 3 помножити на 5, 15. 3 помножити на 6, 18, 3 помножити на 7, 21, 3 помножити на 8, 7, буде 24, 3 помножити на 9, 27, 3 помножити на 10, 30. Молодець, будь ласка, Рінат, таблиця множення на 4. 4 помножити на 2, 8, 4 помножити на 3, 12, 4 помножити на 4, 16, 4 помножити на 5, 24 помножити на 6, 24, 4 помножити на 7, 28, 4 помножити на 8, 32, 4 помножити на 9, 36 і 4 помножити на 10, 40. Молодець, будь ласка, Злата Машталер, таблиця множення на 5. Помножити на 2 буде Ну, Златунь, склади 2 рази 5 додай, 2 рази 5 додати 5. Скільки буде? 10. Ну, кожне наступне число ми збільшуємо на 5. 5 на 3. 15. 5 на 4. 23. Наступ 5 на 5. 25. 5 на 6. 30. 5 на 7. 35. 5 на 8. 36, 40, 5 на 8. 40, 40, 5 на 9. 45, І 5 на 10. 50. 50. Будь ласка, Кароліна, таблиця множення на 6. 6 на 1, 6, 6 на 2, 12, 6 на 3, 18. 6 на 4, 24. 6, Каролін, прибери зошит. І тепер, будь ласка, 6 на 4, скільки буде? 24. 6 на 5. Каролін, на мене дивись, будь ласка, мені не потрібно знання з зошита. Мені потрібно знання з голови. 6 на 5. 30. 6 на 6. 6. Ну, до 30 додай, Кароліна, 6. Скільки буде? 36. 6 на 7. До 36 додай 6. Скільки буде?
Буде 42, Кароліна. Я буду телефонувати особисто, і кожен буде мені здавати, значить, таблиці. Що це за новості такі? 6 на 7, 42, 6 на 8, 48, 6 на 9, скільки буде? 54, 6 на 10, 60. Я теж можу почитати з підручника. Що це за новості такі? Будь ласка, відкриваємо наші зошитки, записуємо. 29 березня, класна робота. Прописуємо, будь ласка, 2, 3, 4, 5, 6 до кінця рядочка. І з нового рядочка пишемо математичний диктант. МД, дві буковки. Так, будь ласка, 29 березня, класна робота. Прописуємо 2, 3, 4, 5, 6 повторення до кінця рядочка. І з нового рядочка пишемо МД, математичний диктант. Ми в математичному диктанті, нагадую, записуємо тільки що? Відповідь. Та я знаю. А якщо нам треба зелений або синій? Я зараз це, Льошенька, скажу. Молодець. Для математичного диктанту нам потрібно три олівці. Зелений – це відмінно, синій – це добре, а червоний – це треба ще працювати. Тому готуємо три олівчики. Зелений, синій та червоний. Я чекаю, я просто нагадую, щоб ви встигли все зробити. Так. Будь ласка, отже, нагадую, математичний диктант. Ми записуємо тільки відповідь. Тільки відповідь. По закінченню ми перевіряємо, якщо у вас будуть всі правильно відповіді, ви малюєте зелений смайлик. Якщо у вас буде одна-дві відповіді на правильність, тут буде 8 прикладів. Якщо буде, наприклад, дві відповіді неправильно, одна-дві, то це вже синій смайлик. Якщо неправильно більше 4, то це вже червоний смайлик. То треба що? Хапатися за голову і повторювати, і пригадувати таблицю множення. Тому, будь ласка, перший вираз, будь ласка, ми будемо допомагати зайчику збирати капусту. Збираємо 8 капустинок, і 8, тому у нас буде 8 прикладів. Перший приклад швиденько, 3 на 7. Ви записуєте тільки відповідь. Записали відповідь і крокуємо далі. 3 на 7. Наступний приклад. 6 на 3. 6 на 3. 6 на 3. Яна Сергеевна, а какой первый был? Максим. 3 на 7 було. Треба трішечки швидше. Це ж не урок, це в нас час іде. Так, наступний приклад, третій, 6 на 6. 6. Тільки відповідь. Прибрали всі свої підсказки. Мені списувати не потрібно, мені потрібно, щоб ви знали з голови це. 6 на 6. Наступний, четвертий, 5 на 9. Будь ласка, поверніть свої екрани, свої телефони так, щоб я бачила зошит, так як у Рінатіка. Опустіть трошки камери, щоб я бачила, як ви пишете. Дякую, Єгор, дякую, Злата. Так, наступний, будь ласка, п'ятий вираз, 3 на 9. Вибачте, що п'ятий, так, 3 помножити на 9. 27. Можна вслух не повторювати. Наступне, будь ласка, 5 помножити на 4.
5 помножити на 4. 6 помножити на 8. 6 помножити на 8. І останній. 4 помножити на 8. У нас було 8 прикладів. У вас повинно бути 8 відповідей. Якщо у вас всі 8 відповідей правильно, ви отримуєте зелений смайлик. Ви собі малюєте зелений смайлик. Якщо у вас 6 прикладів, у вас 6-7 прикладів, у вас синенький смайлик. Якщо менше 6, то це вже червоний смайлик. Будь ласка, зараз поклали всі ручки і взяли в ручки тільки 3 олівці. 3 олівчики. Перевіряємо тепер, будь ласка, правильність і правильний порядок. Ніхто, будь ласка, не записуйте, ніхто, будь ласка, не махлюєте. Ну, це вже залишається на вашій совісті. Отже, подивилися, будь ласка, на правильність наших капустинок. Будь ласка, перша відповідь. 21, 18, 36, 27, 18, 20, 48, 32. Якщо у вас всі 8 капустинок правильні, всі 8 відповідей правильно, у вас зелений смайлик. Якщо 6 або 7 відповідей правильно, у вас синенький смайлик. Якщо менше 6, тобто від 1 до 5 правильних відповідей, то у вас червоний смайлик. Все, будь ласка, а ми продовжуємо з вами працювати далі. Сьогодні ми будемо складати вирази, розв'язувати задачі і повторювати вивчені таблиці множення і ділення від 2 до 6. Ну що ж, будь ласка, давайте зараз покладемо поки що всі свої ручки і, як завжди, усне обчислення. Збільшити числа у 2 рази. Що означає збільшити у 2, Злата Свистун? Злата Свистун, збільшити у 2 рази. Значить, що це ми з числом будемо робити? Два. Златунь, яку дію будемо виконувати? Множити. Отже, 7 помножити на 2, Злата Свистун. 7 помножити на 2. Точніше, або 2 помножити, вибачте, на 7. 2 на 7. 14. Саша Штамбур, 2 помножити на 8. Швиденько, мікрофончик. Саша, 2 помножити на 8? Буде 16. 16. Радіон, 2 помножити на 6. Швиденько, мікрофончик. Два на 6. Радіон. Буде 12. Льоша, 2 помножити на 3. Швиденько. 2 умножить на 3, получається 6. Рінат, 2 помножити на 5. 10. 10. Тепер, будь ласка, нам кожне число потрібно збільшити на 8. Якщо на, то яка буде дія? Збільшити на. Єгор, будь ласка, яка буде дія виконуватись? Дія ділення. Я просто, ну, я не розумію. Збільшити число на. Збільшити на. Це значить, яка дія? Множення. Збільшити на 8. На. Коли ми ставимо? В якому випадку ми ставимо на? Додавання. Додавання. Будь ласка, Єгор, 8 додати 8. Ну це ж не таблиця множення. 8 додати 8. Скільки? 16. Максим, 7 додати 8. Додати 8. 15. Кароліна, 5 додати 8.
13. 13. Кароліна, 8 додати 3. Або 3 додати 8. Yes. 11. Кароліна, ти можеш в роботу включитися, а не сидіть займатися посторонніми справами, тоді не могти зрозуміти, що я від тебе хочу. І це стосується кожного. У вас зараз урок, у вас зараз не театр і не цирк. Ви думаєте, я не бачу, що ви робите? Денис, будь ласка, 8 додати 6. 14. Буде 14, будь ласка. Я вас дуже прошу, зберіться. Сьогодні ми працюємо зі сторінками підручника 106-107 і записуємо з вами вирази. Які? Просто вирази номер 2, вибачте, вирази номер 2. Нам потрібно за таблицею скласти та обчислити вирази. Перед вами буде зараз таблиця. У кого є підручник, ви можете відкрити підручник. У вас в підручнику є таблиця. У нас є таблиця доданок-доданок. Якщо у нас доданок-доданок, то це значить, яка буде дія? Додавання. Дія додавання. Отже, ви знаєте, що доданок ми можемо записувати у вигляді як різниці, як добутку, як частки. Отже, в нашому випадку, подивіться, який може вийти вираз. Перший вираз я коментую вам сама, а наступні вирази ви вже мені будете коментувати. Отже, перший доданок записаний у вигляді добутку чисел 3 і 7. Другий доданок записаний у вигляді добутку 4 і 8. Який же вираз ми можемо з вами скласти? Отже, 3 помножити на 7 – додати 4 помножити на 8. Щоб розв'язати цей приклад, нам потрібно знайти доданки. Щоб знайти доданки, нам потрібно перемножити початку. 3 помножити на 7 – 21. Перший доданок. Другий доданок – 4 помножити на 8 – 32. Отже, 21 додати 32 – буде 53. Перший вираз, перший зразок записали. Будь ласка, собі в зошиток. Швиденько. Записали цей вираз в зошиток. Так, Рінатик, зрозумів, як ми розв'язуємо ці вирази? Тобто доданки у нас можуть бути записані у вигляді чого? Частки, різниці або добутку. Отже, або можуть бути записані у вигляді доданку. Так, Рінатік, наступний вираз коментуй. Перший доданок у тебе 18 поділити на 3. Другий доданок 3 помножити на 9. Який вираз ми можемо з тобою скласти? Який у нас буде вираз? 18 поділити на 3. Додати... 39. Не 39, а 3 помножити на 9. Ну, Рінат, давай з тобою швиденько усно спочатку. 18 поділити на 3, скільки буде? 6. 6, молодець. 3 помножити на 9? 27. Отже, 6 і 27 – це наші доданки, ми їх знайшли. Яка ж буде сума 6 додати 27? 33. Молодець, записали цей вираз, молодець, Рінат. 18 поділити на 3, додати 3, помножити на 9, дорівнює 33. Є. Наступний вираз, будь ласка, Льоша, коментуємо. Перший доданок у тебе, будь ласка, 54. Другий доданок у тебе записаний у вигляді добутку чисел 4 і 9. Який вираз ми з тобою складаємо? Значить, 54 плюс 3. Молодець. 6, виходить, тут 36.
Молодець. Ні, але ми повинні записати вираз повністю. Що? Який у нас буде вираз? 54 додати 4 помножити на 9. Чи, значить, 54 додати 36 буде скільки? Значить, беремо 10. О, 100. Максим. Ой. Максим. Мовчки. Значить, клас. Нам надо. Не по десяткам буде, значить. 80. Угу. А по единицам нам надо 4 плюс 6. Так. 4 плюс... А, это получается 70, потому что 4... Нет. Які 70? Це буде скільки? Ну ти ж додав. 50 додати 30 – 80. 90. Додати 4 – це буде 10. 80 додати 4, 10 – це буде 90. Записали, будь ласка. Молодець, Льоша, утворений вираз. Записали собі в зошиток. Максим. О. Перестань, будь ласка, крутитися. Так, наступний вираз, будь ласка, Єгор, вмикаємо мікрофончик, коментуємо. Перший доданок у тебе буде записаний у вигляді частки, 28 поділити на 4. Другий доданок у тебе записаний знову у вигляді частки, 35 поділити на 5. Який вираз ми з тобою складаємо? Який у нас буде вираз? 28 поділити на 4, плюс так. Додати... 35 ділити на 5. Отже, 28 поділити на 4. Скільки, Єгор? 7. 7. 35 поділити на 5. 7. Разом? 7 додати 7. 14. 14. Записали. Наступний вираз. Так. І останній вираз. Я просто, Златуня є. Давай, Злата Машталер, останній вираз. Мікрофончик вмикаємо і коментуємо. Останній вираз. Злата Машталер, мікрофон, будь ласка, і камеру увімкни, бо ти десь зникла. Мікрофон, Злата. Ага. Доданок у тебе. 12 поділити на 4, на 2 у вигляді частки. Перший доданок, другий доданок записаний у вигляді добутку. 5 помножити на 7. Який вираз ми складаємо? Додати 5 помножити на 7. Влада, 12 поділити на 2. Буде 12 поділити на 2 буде 6. Буде 6. 5 помножити на 7. 5 помножити на 7 буде 5 помножити на 7 буде 35. 35 додати 6 буде скільки? 41. Буде 41. Запишіть, будь ласка, останній вираз. Отже, ми тільки що з вами складали вирази за таблицею, де доданки були записані у вигляді частки та добутку. Будь ласка, 12 поділити на 2 додати, 5 помножити на 7. І тим самим ми з вами пригадали правило. Якщо немає у нас дужок, а є дія ділення або множення, то першим ми виконуємо дію множення ділення, а потім тільки додавання або віднімання. Так, ну що ж, крокуємо з вами далі. І, будь ласка, перед нами є задача номер 3 на сторіночці 107. У кого є підручник, ви можете подивитися. Будь ласка, нам потрібно прочитати задачі. Серед поданих виразів знайти до кожної задачі той вираз, яким вона розв'язується. Подивіться, будь ласка, у нас є дві задачі і є вирази, яким може розв'язатися перша і друга задача. 4 вирази, але тільки дві правильні відповіді. Будь ласка, перша задача така.
15 дітей обтирається вологим рушником, а приймає прохолодний душ у 5 разів менше, ніж обтирається. Скільки дітей загартовується після ранкової зарядки? Давайте спочатку розберемо задачу. Скільки всього дітей обтирається вологим рушником, Льоша? 15 дітей. 15. А скільки дітей обливається, приймає прохолодний душ? Нам відомо, скільки дітей приймає прохолодний душ? Ні, ну тільки нам звісно то, що у 5 разів менше. Тобто нам невідомо, скільки дітей, але сказано у 5 разів менше. Яке стоїть запитання в задачі? Тобто нам потрібно знайти, скільки всього дітей загартовується після ранкової гімнастики. У нас відомо тільки 15 дітей, які обтираються вологим рушником. Як ми знайдемо, скільки дітей приймає прохолодний душ? Хто скаже? Давай, Льошу, ще коментуй ти задачу. Значить? Перша дія яка у нас має бути? Перша дія. 15 поділити на 5. Буде скільки? Буде 3. Буде 3. Добре, це ми знайшли, Льоша, з тобою що? Що це ми знайшли? Скільки учнів що приймає? Душ. Холодний душ. Отже, тепер у нас відомо, що обтираються рушниками 15 учнів, правильно? Приймають холодний душ 3 учні. Тепер скажіть, ми можемо дати відповідь на запитання, скільки всього учнів загартовується? Можемо чи ні? 15 поділити на 5, дорівнює 3. Ні, Максим. Будь ласка, можемо ми дати відповідь на запитання, якщо знаємо, що 15 учнів обтираються рушником, 3 учні у нас приймають холодний душ. Скажіть мені, будь ласка, ми можемо тепер сказати, скільки всього учнів у нас загартовуються? Тому що обтирання і обливання, приймання душу – це у нас є загартовування. Якою дією ми знайдемо, скільки всього учнів це роблять? Льоша? 5. Яка друга дія, Льоша? Друга дія – це 15 плюс 3. Молодець, додати 3. А тепер виберіть, будь ласка, і скажіть, яких із цих розв'язків відповідає ось нашій оцій задачі? Перший, другий, третій, четвертий. Четвертий, правильно. Будьте уважні. Будь ласка, наступна задача у нас така. У вас 15 дітей, було 15 шапочках. 5 у червоних шапочках, а в зелених у 5 разів менше, ніж у червоних та синіх разом. Скільки дітей було у зелених шапочках? Скільки було дітей в синіх шапочках? Будь ласка, Єгор. 15. 15. Скільки було у червоних шапочках? 5. Що нам відомо про зелені шапочки? Відомо, скільки дітей було в зелених шапочках? Ні. Але сказано, що... 5 разів менше. Менше. Дочитуй до кінця. Ніж... У червоних і синіх разом. Отже, у 5 разів менше, ніж у червоних і синіх разом. Скажи мені, будь ласка, ми знаємо, що червоних у шапочок 5, синіх 15. Нам потрібно знайти, скільки разом. Значить, яка буде перша дія в цій задачі? 15, додати 5, поділити на 5. Максим, будь ласка, якби був ти зараз в класі, я б тобі поставила 2. За поведінку і за те, що викрикуєш. 15, Єгор,
Перша дія яка? Нам потрібно знайти, скільки червоних і синіх шапочок, тобто скільки в червоних і синіх шапочках дітей разом. Отже, перша дія яка? 15, ну додати 5. Буде скільки? 20. 20 дітей. А тепер дивися, сказано, що із цих 20 дітей, у нас є 20 дітей разом у червоних і синіх шапочках. А зелених у 5 разів менше, ніж цих 20. Значить, друга дія, Єгор, яка? Ділення. Що на що ділимо? 20, ну, помножити на... Не помножити. На 5. Оце ж скажіть, будь ласка, який вираз буде відповідати цій задачі? Який? Третій вираз. Добре, будь ласка, записали зараз задача номер 3. І зараз ми з вами запишемо розв'язки до цих задач. Отже, задача номер 3. У першій задачі ми знаходили кількість дітей, які загартовуються. Пригадуєте? Записали розв'язок до цієї задачі. Ми його усно обговорили, а тепер, будь ласка, його ще запишіть. 15. Давайте тільки но розтягуйте. Залишається дуже мало часу. Так. Ні. Ну давайте трішечки швидше, тому що час іде. Давайте, давайте. Отже, перша задача, ми знайшли, скільки дітей загартовується. В другій задачі ми з вами шукали, скільки учнів було у зелених шапочках. Отже, ми спочатку знайшли, скільки було у червоних та синіх шапочках разом, а потім знайшли, скільки дітей було у зелених дією ділення. Будь ласка. Є? Друга задача, ви під низом записуєте. Друга задача, будь ласка. 15 додати 5 і 20 поділити на 4. Будь ласка, записуємо тільки розв'язок. Хто не встиг, будь ласка, потім допишете, відступіть, потім допишете. Златонічка, а що трапилось? Давай, давай, пиши. Не відволікайся, пиши. Так. Що трапилось, Максим? Все добре. А, все добре. Паніка. А, понятно. Так.
Так, будь ласка, продовжуємо швиденько далі. Все. Так. Є? Так. Ні. Так, швиденько, будь ласка, дописуємо і крокуємо з вами далі. Будь ласка, сьогодні на уроці ми повторюємо, пригадуємо таблиці множення і ділення, які ми вже з вами вивчили. Так, ну що ж, давайте з вами пропустимо це завданечко. Ми не будемо зараз за ним, як би кажучи, зациклюватися, тому що часу у нас дуже мало. Отже, давайте зараз з вами запишемо вирази номер 4. Вирази номер 4. Записали вирази номер 4. Нам потрібно в цих виразах поставити дужки, щоб рівності були правильними, і записати їх. Отже, у нас є з вами вираз. 6 помножити на 5, відняти 3. Але, коли у нас ми розв'яжемо цей вираз без дужок, то ми з вами побачимо, що відповідь буде зовсім іншою. 6 помножити на 5 буде скільки? Тому що ми знаємо правило, що дія виконується перше множення, а потім всі наступні – додавання і віднімання. Отже, якщо 6 помножити на 5 буде 30, і 30 відняти 3, то це буде 27, але ж ніяк і не 12. Давайте зараз виправимо помилку і поставимо, де потрібні дужки. Будь ласка, Кароліна, де нам потрібно поставити дужки? Микай мікрофончик і говори. 5 відняти 3. Отже, нам потрібно в дужки взяти 5 відняти 3, а потім помножити на 6. Будь ласка, правильно записуємо тепер цей вираз. Дякую, Кароліна, молодець. Наступний вираз, будь ласка, допомагає нам відредагувати, це Максим. 32 відняти 8 поділити на 4 дорівнює 6. 8 поділити на 4. Ну, скільки буде? 8 поділити на 4 – це 2. 2. 32 відняти 2 буде 30. 30. Але ж ніяк не 6. Нам потрібно поставити в у виразах дужки. Каролін. 8. Кароліна тобі підказала. Треба 32 відняти 8 взяти у дужки. 32 відняти 8 – це у нас буде скільки? Буде 24. 24 поділити на 4 буде 6. Будьте уважні, будь ласка, записали правильний вираз уже з правильно поставленими дужками. Льошка, твій вираз, будь ласка, 12 поділити на 2, додати 2 дорівнює 3. Значить. Де потрібно поставити дужки? 2. 2 плюс 2, можливо, в дужках. Так, буде скільки? А дужка буде 4.
І 12 поділити на 4, правильно, буде 3. Запишіть. Запишіть. І ось наступний вираз. Встигли записати? Так. Наступний, будь ласка, Максим, хватить круто. Наступний, будь ласка, ви продовжуєте під низом. Ми продовжуємо ці вирази, завданнячко номер 7, а ми його продовжуємо під виразами номер 4. Отже, перший, будь ласка, вираз, Максим, коментуй. Я його вже майже все розв'язала, але тобі потрібно сказати тільки правильну відповідь. Записуємо. 1 метр відняти 3 дециметри. Максим, 1 метр відняти 3 дециметри. Скільки в одному метрі? Давай спочатку скажемо сантиметрів. 1 метр, 100 сантиметрів. А тепер подумай, давай тепер скажемо, якщо 3 дециметри, ми знаємо, що це 30 сантиметрів, то 100 сантиметрів, скільки це буде дециметрів? 70. Максим, 100 сантиметрів, скільки це буде дециметрів? 10. Отже, що нам потрібно зробити? 10 дециметрів відняти, 3 дециметри, і буде скільки, Максим? 10 дециметрів. Скільки? Буде 70 дециметрів. Отже, правильно, після дорівнює ви записуєте 70 дециметрів. Будь ласка, записали вираз, так, і записали відповідь. Наступний вираз. Саша Штамбур, вмикай мікрофончик. Будь ласка, 1 метр відняти 3 сантиметри. Ми знаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Отже, 100 сантиметрів відняти 3 сантиметри. Скільки буде дорівнювати сантиметрів? 100 відняти 3, Саша, скільки? 100. Єгор, скільки 100 відняти 3? 100. Злата Свистун, 100 відняти 3? 97. 97. Буде 97 сантиметрів. Записали, після дорівнює. 97 сантиметрів записуємо. Тільки, ну, ви записуєте повністю вираз. І записуєте відповідь. 97 сантиметрів. Дініс Сидоренко. 3 дециметри помножити на 4. Скільки це буде? Три на 4. Скільки це? 1. А це помножити? Да, це помножити. Дініс, скільки 3 помножить на 4? Ну, я тобі не задаю на 6. Я тобі задаю запитання, яке ми вчили ще в школі. 12. Буде 12. Або, якщо це 3 дециметри, то це у нас число 30. То це буде 120. Або ми записуємо, як правильно? 12 дециметрів. Будь ласка, після дорівня ми пишемо, що це буде 12 дециметрів. Так. Останній вираз, Рінатік, коментуємо. 1 метр 2 дециметри. 1 метр це 100, 2 дециметри це 20. Разом це у нас 120, або це буде 12 дециметрів. 12 дециметрів поділити на 6 буде скільки? Буде скільки? Рінат, скільки? 2. Але не просто, а буде 2 дециметра. Дециметра. Записали. Або це буде 2 дециметри. Так, ну що ж, на цьому ми з вами завершуємо. Ваше домашнє завдання, вам потрібно буде розв'язати задачу номер 6 на сторіночці номер 107. Тому, будь ласка, не забувайте, що ваше завдання все-таки домашнє є. Давайте трішечки з вами підсумуємо. Будь ласка,
у нас уже пройшло 3 уроки, діти, літературне читання ми не будемо вже онлайн проводити, тому що я впевнена, що вже всі втомилися. Тому завданнячко там невеличке, я скинула вже у Вайбері, вам потрібно буде переглянути відео невеличке про творчість Тараса Шевченка, який був його шлях, тому що ми починаємо вивчати творчість Тараса Шевченка, ви вже про нього дещо чули від мене, і прочитайте його віршик про весну. За бажанням, це не... Я не прошу, але якщо ви бажаєте вивчити вірш Тараса Шевченка, то можна вивчити. Він писав дуже красиві і про Україну. Тому на наступний урок я буду чекати за бажанням, хто бажає вивчити. Добре. 6 рядочок віршів Тараса Григоровича Шевченка. Даю вам підказочку. В цьому віршику, в цій книжечці позакласне читання, у мене обкладинка тільки друга, у вас інша. Є вірші Тараса Шевченка на сторіночці, навіть скажу підсказку, на сторіночці 96. Хто забажає вивчити вірш, можете вивчити той, який в підручнику. Хто забажає знайти інший, можете вивчити інший. Будь ласка, я вас дуже прошу вдома повторюйте таблиці множення на 2, 3, 4, 5, 6, таблиці множення на 2, 3, 4, 5, які ми вже з вами вивчили. А тепер я хочу, щоб ви всі з'явилися на екранчику, зробити невеличке фото. Завершенню нашого уроку. Так, будь ласка. Можна я камеру свою вимкну? Мене не обов'язково потрібно, щоб було видно. Головне, щоб ви були всі. Так, будь ласка, подивилися всі на мене. Льошенька, ти ручкою прибираєш? Так, да, отак. Все, на мене дивимося. Сашунь, красиво улибає. Ой, ще хтось долучається. Давайте, Михайло. До побачення. До побачення. Та я ще не треба до побачення казати, я вас ще не сфотографувала. Так. Все, на цьому наш урок завершується.